Ді Капріо не зраджує звичок. Актор, відомий любов'ю до моделей, захопився черговою довгоногою красунею. Причому за останні кілька тижнів уже другою. За словами очевидців, у Канах Лео наполегливо залицявся до янгола Вікторія Сікріт Кари Делевінь. Однак дівчина залишилася байдужою. Довго переживати через відмову Ді Капріо не став. Уже за кілька днів його помітили в товаристві іншого янгола. З німецькою моделлю Тоні Гарн актор познайомився на одному із канських заходів. Того вечора він не залишав 20-річної дівчини ні на мить. Увесь час розважав її веселими історіями та засипав компліментами. Згодом парочку бачили в мальовничому порту міста Сен-Лоран-Дювар. У компанії близьких друзів, зокрема Лео Лукаса Хааса, знаменитості також здійснили прогулянку на яхті вздовж берегів Ніцци. Обізнане джерело запевняє, що за останній тиждень Лео і Тоні дуже зблизилися. За розвитком нового роману уважно спостерігають екс-подруги Ловеласа. Жизель Бундхен, Бар Рафаелі та Ерін Хізертон уже висловилися на адресу колишнього в соцмережах. Красуні побажали Лео нарешті знайти своє кохання.